А далі будемо говорити про другу хвилю COVID-19 в Україні. Чи готова держава протистояти хворобі? І у нас в гостях голова Національної медичної палати України, військовий лікар Сергій Кравченко. Доброго ранку, раді вас вітати. Доброго ранку, Сергій. Доброго ранку. Ну, тут питання загалом постає. Чи готова держава протистояти коронавірусу? Зараз переживаємо другу хвилю. Які справи? Чи переживаємо чи ми ту другу хвилю? Переживаємо ми її? Чи контролює держава епідеміологічну ситуацію, яка зараз відбувається в Україні? Я, по-перше, нагадаю, що я все ж таки військовий епідеміолог. З цього приводу ми не перший раз вже спілкуємося, починаючи з весни. От, і у мене виникло на даний час одне питання з приводу цих хвиль. Ну, питання до Міністерства охорони здоров'я. Чому? Бо я ж стверджував з самого початку, що немає хвилеподібного перебігу коронавірусної хвороби на території України, що ніякого плату немає, що ніякої першої хвилі не було, що ми йдемо з слабоінтенсивним зростанням показників, от, які почнуть динамічно зростати в осінньо-зимовий період. От. Зараз вже маємо це динамічне зростання? Так, так. Чи експонента вже йде така, як, знаєте, як літак злітає. І от у мене виникло питання, а за що тоді президент Зеленський нагородив головного державного санітарного лікаря України Віктора Кирилловича Ляшка? Він йому влітку на День медичного працівника присвоїв найвищу звання. Це заслужений лікар України. Якраз за результатами начебто плато і за результатами перемоги безпосередньо над першою хвилею коронавірусної хвороби COVID-19. Після цього президент, як ви пам'ятаєте, сказав, що він і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль є майстрами спорту по боротьбі з коронавірусною хворобою. Тому в мене пропозиція. Давайте Віктора Кирилловича Ляшка позбавимо цього звання. Заслужений лікар України. Якщо не було першої хвилі, і він її не подолав. Бо якраз той самий Ляшко на даний час розповідає про те, що ніякої першої хвилі не було, ми її не перемогли, от, а зараз ми виходимо на грібень. Що мав би зробити головний санітарний лікар? Я думаю, що в першу чергу він мав би звернутися до міністра внутрішніх справ, попросити Арсена Борисовича Авакова, щоб той його нагородив нагородною вогнепальною зброєю і застрелиться. Навіть так? Так. Чому так радикально? Ну, тому що безпосередньо ця людина відповідає за санітарно-епідемічне благополуччя населення на території України. Якраз він відповідає за інфекційний захист населення від інфекційних хвороб, захист населення України. От, як ви бачите, у нас втрачено 9 місяців. На даний час наша країна абсолютно не готова до протидії коронавірусної хвороби COVID-19. Що мали б зробити за ці 9 місяців, враховуючи наші бюджети, враховуючи наші реалії? В першу чергу, що ми потрібно розпочинати? Я повторюю, що у відповідності до міжнародного законодавства, тобто міжнародних медико-санітарних правил, цю конвенцію підписала 194 країни, коронавірусна хвороба COVID-19 класифікується як інфекційна хвороба, що становить загрозу надзвичайної ситуації міжнародного масштабу. Китайська Народна Республіка з цього приводу проінформувала все міжнародне співтовариство всередині грудня 2019 року про те, що у них відбувся відповідний спалах. От і ми відраховуємо якраз середина грудня 2019 року. Значить, в відповідності до чинного законодавства українського, коронавірусна хвороба COVID-19 включена в перелік особливо небезпечних інфекційних хвороб. От, тому потрібно в першу чергу було виконати вимоги трьох законодавчих актів. Закону України про санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, Закону про захист населення від інфекційних хвороб та постанову Кабміну про санітарний захист територій. Оцього зроблено не було. Крім всього, зважаючи на те, що у нас тотально знищена Державна санітарно-епідеміологічна служба, яка нараховувала 60 тисяч фахівців. А де зараз ці фахівці? Тобто їх якось розформували, хтось поїхав за кордон? Так, 43 тисячі спеціалістів втратили роботу, а в лабораторних центрах, які залишилися безпосередньо від Державної санітарно-епідеміологічної служби, на даний час працює, ну, залишилось 17 тисяч фахівців. От, але Віктор Кирилович Ляшко лобіює на даний час законопроект, щоб навіть лабораторні службу зменшити з 25 лабораторій обласних до 5 міжрегіональних.
От, і чисельність фахівців з 17 тисяч зменшити до 1700 фахівців. Тому, чи мотивується таке рішення? Віктор Кирилович Ляшко. Ну, ви ж знаєте, що він вихованець, і він є в списках безпосередньо вихованців фонду Сорос. Тому ми маємо розуміти, чиї інтереси він лобіює на даний час. А кого ви хотіли бачити головним санітарним лікарем? Дуже складне запитання. Ну, по-перше, у нас є рішення Верховного суду України про відновлення на посаді головного державного санітарного лікаря України Святослава Протаса, який був незаконно звільнений. Тому уряд, як мінімум, може виконати вимогу рішення суду, яке вступило в законну силу. Він, як на вас, справився в кращій ситуації? Ну, краще, ніж Віктор Кирилович Ляшко. Хоча Святослав Вікторович Протас, у нього є одна вада, саме він привів Ляшка в Міністерство охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, сьогодні маємо знов ще один антирекорд. Це якась критична позначка. Як це може потім позначитися от на державі, як це правильно сказати, на державі, так, як у нас, як це нам потім позначиться? Тому що це якась критична, як би сказати, сягнули критичної якоїсь точки, чи очікується ще більше якихось захворювань? Чим це і, мабуть, потім закінчиться? Для медичної системи. Для медичної системи, так. А вже ж, ну, по-перше, на даний час, от найближчим часом, ближче до виборів, у нас буде вже реєструватися близько 10-12 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19 на добу. Це по прогнозам. Так, ліжковий фонд нашої країни складає 270 тисяч 727 ліжок. Це загальний ліжковий фонд за всіми напрямками діяльності. Наскільки швидко заповнюється ці ліжка? Але з цього ліжкового фонду виключно 13 тисяч ліжок забезпечені неінвазивними методами оксигенаціями. Тобто це або кислородна магістраль, киснева магістраль, по якій подається дихальна суміш, або забезпечені кисневими концентраторами. На даний час Міністерство охорони здоров'я розповідає про те, що у нас є 270 тисяч ліжок, з яких 30 тисяч перепрофілювали на роботу з коронавірусними пацієнтами, але виключно 13 забезпечені кисневою сумішю. Так от, я хочу сказати, оці всі 270 тисяч, 30 тисяч перепрофільовані, вони не мають жодного сенсу. Чому? Бо чому? Якраз основним методом терапії під час лікування хворого на коронавірусну хворобу COVID-19 є якраз от неінвазивні методи оксигенації. Тобто у нас виключно 13 тисяч ліжок забезпечені кисневою сумішю, а пацієнтів ми будемо реєструвати по 10-12 тисяч на добу. А скільки з цих пацієнтів потребуватимуть саме? 20%. 20%, за прогнозом 20%, буде потребувати госпіталізацію. І от ми йдемо таким шляхом, що у нас буде історія така сама, як в Іспанії і в Італії, і що, на жаль, медичні працівники стануть перед питанням вибору, кому надавати допомогу, кому ні, кого ошпиталювати, кого ні. Чи повернемося знову до такого жорсткого карантину? Чи є в цьому сенсі, чи люди будуть дотримуватися цього карантину? Тому що дійсно економічна ситуація вкрай погіршилася. І чи будуть вони дотримуватися цього карантину? Ну, по-перше, ви знаєте, що вже є проєкт рішення Кабінету міністрів України, що у нас осінні канікули будуть на місяць раніше, відбудуться для того, щоб провести вибори, для того, щоб діти з членами виборчих комісій у школах, там, де дільниці, не зустрічалися. І є проєкт рішення РНБО, що після виборів за 10-15 днів після проведення виборів будуть введені заходи жорсткого карантину. Але насправді, ви знаєте, я був завжди противником якраз жорстких карантинних заходів, тому що вони знищують економіку. Вони доволі дієві, ефективні, але знищують економіку країни і розорюють українські родини. А зважаючи на те, що Україна не здатна реалізувати заходи адаптивного карантину, чому? Бо для реалізації адаптивного карантину потрібні лікарі-епідеміологи, які працюють в вогнищі інфекції, основне завдання яких – ідентифікувати підозрілий випадок, локалізувати, продіагностувати, передати на лікування, відслідкувати всі контакти першого рівня, умовно контактних, та ізолювати їх. І таким чином прервати ланцюг поширення хвороби, інфекційної хвороби по території нашої країни. Скільки у нас таких лікарів?
Ну, в Китаї, я як приклад кажу, в Ухані працював один лікар-епідеміолог на 1500 населення. В нашій країні один лікар-епідеміолог приходиться на 150 тисяч населення. Тобто в вогнищі інфекції працювати нема кому. І реалізувати заходи адаптивного карантину ми змоги не маємо. Для того, щоб ми могли реалізувати заходи адаптивного карантину, нам потрібно 25 тисяч лікарів-епідеміологів. 25 тисяч. Заробітна плата і фонд оплати праці зазначених фахівців, якщо буде 25 тисяч фахівців, буде складати 500 мільйонів на місяць, тобто 6 мільярдів на рік. Ну, як ви розумієте, з заробітної плати лікаря-епідеміолога вкрасти нічого неможливо. Тому краще ці 6 мільярдів скинути в якийсь фонд коронавірусний, а тоді спрямувати на дороги або на інші закупівлі. Пане Сергію, дуже часто лунає така думка про те, що таке масове тестування могло б допомогти десь от за кордоном, наприклад, може навіть там безкоштовно зробити в певних центрах або просто там на вулицях. Якби от зараз, уявимо, так, частина коштів вже там виділено на дороги, частину просто витратили, там 39%, по-моєму, останні, так, було з цих 66 мільярдів. Загалом, якби от зараз якусь частину таку, левову частку, виділили на отаке от тестування, щоб зробити його загальнодоступним, наскільки б це могло виправити і допомогти в ситуації? Ну, вже ж, це дуже важливо. Аспект в епідеміологічному процесі. Діагностика, лабораторна діагностика. Але зважаючи на те, що наша держава не здатна забезпечити широкий доступ громадянам до лабораторної діагностики, що вони зробили? Вони внесли зміни в 722 наказ Міністерства охорони здоров'я, яким затверджений стандарт надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу COVID-19 і звузили категорію пацієнтів, яким потрібно робити ПЛР-дослідження, до мінімуму. Виключили звідти контактних, умовно контактних, підозріли випадки пацієнтів амбулаторних з клінічними покращеннями. З епідеміологічної точки зору це абсурд. Ну, а чому не? Ну, типу, в Німеччині є безкоштовні тести, їх десь навіть можна зробити на вулиці там. І це абсолютно безкоштовно. Чому в Україні така ситуація з тестами? Невже це так дорого? Ну, по-перше, дивіться, всі те системи... Зараз для українців це дорого, так? Всі те системи, які були у нас в державних лабораторних центрах, це, як правило, був російський контрабас. І тут в нашій країні виключно там наклейки переклеювали. На даний час Росія обмежила продажу своїх тест-систем за кордон. Чому? Бо у них є великий внутрішній попит. А зважаючи на те, що на міжнародних ринках, там європейських, там так само є дефіцит, зважаючи на те, що країни все ж таки готуються до того, щоб виконати свою функцію держави. А Україна, як завжди, 8 місяців, не знаю, чи 9, там, не зрозуміло, на що сподівалася. Але є ще такі речі, от знаєте, є одна монопольна лабораторна мережа, яка планувала вийти на ринок і отримати монополію на ПЛР-тестування. Їм план цей перебила одна компанія, не буду її називати, але там акціонерами є українські доктори медичних наук, які працюють в Германії в лабораторії Макса Планка. Вони розробили відповідну тест-систему. І на даний час вони хотіли налагодити масштабний випуск цих тест-систем. Але в Україні певна мережа блокує безпосередньо це налагодження якраз цих тест-систем. Чому? Бо вони значно знижують вартість ПЛР-досліджень. А ця мережа звідки закупає тест-система? Це звідки? З Росії, Росія, Китай. Ця мережа, вона якраз ці 8 місяців не займалася ПЛР-тестуванням, вони якраз концентрували сили та засоби, проводили закупівлю в Китаї, в Росії, формували безпосередньо запаси для того, щоб вийти на ринок своєю мережею і захопити ринок. Коли тільки почалося поширення COVID-19 в Україні, навіть пан Зеленський офіційно там оголошував, що так, у нас от наші власні науковці, наші розробляють тести, усі якось ніби все там щось починалося, хотіли вони налагодити процес виробництва масовий. Чи реально в Україні зараз робити ці тест-системи? Це ж, в принципі, наскільки я розумію, не настільки складний механізм.
Не складний, це можливо, але потрібна політична воля і створення умов для вітчизняних науковців, вітчизняного бізнесу, які здатні це зробити. Але ж ви знаєте, що от якраз Офіс Президента України, вони пішли дещо іншим шляхом і провели аферу. От, там була залучена фірма-прокладка «Укргентех», на яку виділяли мільйони гривень, через яких начебто мали закупити вітчизняні тест-системи. А насправді це виявилися ті самі китайські і російські тест-системи, які були перепаковані. От. І кошти якраз до науково-дослідних інститутів НАН України так і не дійшли. Сергій, от наостанок, як людям захищати себе? Щоб не захворіти. Як себе берегти? На останній нашого ефіру якусь таку на позитивній ноті. Все ж таки. Просто, щоб люди розуміли, що ми також відповідальні частково за те, що відбувається. Порада виключно одна, зважаючи на те, що специфічної профілактики немає, тобто вакцини і найближчим часом на території нашої країни не з'явиться. От ми можемо порекомендувати виключно дотримання неспецифічних заходів профілактики. Тобто, в першу чергу, це дотримання особистої гігієни, використання засобів індивідуального захисту, провітрювання і вологе прибирання в побуті, дотримання соціальної дистанції, уникнення місць великого скупчення людей і задуматися безпосередньо про групи ризиків, чи є у вас в родинах чи люди похилого віку або люди, які мають хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, онкологічні захворювання, захворювання серцево-судинної системи. І двічі, я завжди кажу, двічі онукам подумати про те, чи треба вночі йти на дискотеку або на концерт Олі Полякової, от, і задуматись, чи не є ризик того, що вони звідти принесуть якраз коронавірусну хворобу COVID-19 до свого бабусі чи дідуся. Усе все ж таки в наших руках, це правда. Сергію, ми вам дуже вдячні за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам до нашого ефіру долучався голова Національної медичної палати України, військовий лікар Сергій Кравченко.